Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Сьогодні четвер, а значить в ефірі нашого телеканалу програма «Округ в об'єктиві». Нагадаю, у ній кожен депутат-мажоритарник, а їх у Вінницькій міській раді 25, розповідає про те, що вдалося зробити для Вінницької громади впродовж 2,5 років депутатської діяльності. Сьогодні ми поговоримо про 19-й округ, депутатом якого є Олександр Борисович Жупанов. Сьогодні він гість нашої студії. Вітаю вас, Олександр Борисович, в нашій студії. Ну і традиційно розпочинаємо нашу програму з досьє. Жупанов Олександр Борисович народився 28 листопада 1954 року в місті Вінниця. В 1978-му, після закінчення Вінницького медичного інституту імені Пирогова, працював на Вінницькій міській станції швидкої допомоги на посаді лікаря. З 1981 року завідуючий спеціалізованою службою. З 1982 року заступник головного лікаря з медичної частини. А з 1992 року головний лікар станції. З 2005 по 2010 роки очолює управління охорони здоров'я та курортів Вінницької обласної державної адміністрації. З 25 серпня 2010 року і по сьогоднішній день головний лікар Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Нагороджений почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я України, переможець загальноміського конкурсу «Людина року» в номінації «Медичний працівник року». Заслужений лікар України. Депутат Вінницької міської ради 3-го, 4-го, 5-го скликань. У 6-му скликанні депутат по 19-му виборчому округу. Одружений, має 2 дітей. Олександр Борисович, 19 округ – це майже центральна частина міста. А відтак, наскільки вона є охайною, прибраною, можна судити про те, що робить міська влада у місті. І все ж кожен округ відрізняється від інших. В чому проблематика 19 округу? Дійсно, 19 округ – це центральна міста, частина нашого міста, дуже красива частина нашого міста, тому що це вулиці Пирогова, блока Малиновського, Зої Космодем'янський, Льва Толстого, з тої сторони Константиновича, блока і трошки Свердловського масиву. Тому це дійсно центральне місце і якби по ньому визначається якби і культура поведінки. Тут дуже багато закладів торгівлі, магазинів. На окрузі самі кращі школи в нашому місті. Перша, сьома, четверта, дитячі садочки. Тому дійсно, як виглядає сьогодні наш центральний округ, так і виглядає місто. Тому що це місце не тільки якби такої ділової активності, і це місце відпочинку наших мешканців, тому що і ця алея, яка йде від пам'ятника Пирогова до нашої лікарні, це дуже гарний, гарне місце для відпочинку. Там було здійснено благоустрій дуже красиво. Так, і благоустрій, тому я дуже вдячний нашим мешканцям і нашій владі, яка підтримує, і багато дуже зроблено для того, щоб дійсно цей куточок нашого місця був чарівним, гарним і дуже подобався нашим мешканцям. А скільки мешканців на окрузі? Більше 8 тисяч проживає. А в чому проблематика? Яка специфіка округу? Ви знаєте, якби коли ми йшли на вибори і у нас було багато дуже зустріч мешканців, ми фактично ходили в кожне подвір'я. Це округ, який налічує як багатоповерхові будинки, так і частний сектор. Тут багато індивідуальних будинків. І тому проблеми були, які основні? Значить, по-перше, не в гарному стані були наші вулиці. Блока, Малиновського, Зої Космодем'янський. І тому перше, що вони просили, це зробити ці вулиці. Вулиці зроблені сьогодні, і вони якби є сьогодні прикладом для того, які повинні бути вулиці в нашому місті. Друге питання, яке ставилось сьогодні мешканцями, це наявність в дворах дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. І навіть якщо вони є, то щоб вони були в тому хайному вигляді, для того, щоб проводились ремонти цих площадок, для того, щоб мешканцям з дітьми було де відпочити, погуляти з дітьми. Третє питання, були проблеми, у нас є і такі маленькі вулички, це провулок Пирогова, там не було, другому провулку Пирогова, там не було дороги зовсім заасфальтованої, тому якби поставили завдання і разом з мешканцями цієї вулиці було зроблено. В тому числі там не було ще зовнішнього освітлювання, воно було зроблено. Ну і багато питань стояло по поводу роботи нашого ЖКГ. Тому що були проблеми якби з опаленням, з водопостачанням і також про прибудинкові території. Це, напевно, питання всього нашого міста і
якби ті завдання, які поставили виборці, вони, я не можу сказати, що вони виконані на 100%, я розумію, що таке міський бюджет, але ви розумієте, коли ми спілкуємося при складанні міського бюджету, ми завжди, якби є у кожного депутата можливості сказати, і влада, і депутатський корпус підтримують те або інше рішення. Тому я можу сказати однозначно, що ми працюємо в команді, ми розуміємо, що не можна зробити все на одному окрузі, а таких 25, і тому кожен якусь частину повинен зробити. Я думаю, що за ці 2,5 роки зроблено багато для округу, і він і виглядає, і можливості. Навіть де ми не змогли то поставити десь майданчики, ми працюємо над цим питанням, тому що депутатський строк, він ще є, можливості не дуже великі на сьогоднішній день, але це потрібно робити, в першу чергу, щоб самі мешканці розуміли це і допомагали владі, тому що бюджет, на жаль, не такий великий, який би міг зробити. Коли вже на сьогоднішній день якби у нас є відповідальні люди по будинкам, сьогодні якби по-іншому працюють старші по будинкам. Старші по будинкам, сьогодні якби по-іншому вже і відносяться люди до своєї території, де вони живуть. Тому і напевно всі бачать і всі знають, це напевно не треба нікому говорити і доповідати, що наше місце набагато стало краще, набагато охайніше. І це, якби, напевно, симбіоз роботи влади і наших мешканців. До речі, і вінничани стають все більше патріотами нашого міста. Тут питань немає. Ви знаєте, багато дуже приїжджає в Вінниці делегації, приїжджають люди просто в гості до своїх людей. І я не чув ще ні одної людини, щоб сказали, що Вінниця погана. Вони навпаки говорять, що ваше місто настільки змінилося, і хто не був буквально там якийсь період часу достатньо великий, то вони просто це місто не впізнають. Сьогодні у нас дуже багато прикладів того, що місто дійсно становиться, як згідно нашої програми, що Вінниця повинна стати сучасним, європейським, комфортним містом для людей, воно становиться таким. Тому якби депутатський корпус і наш виконком, і вся наша влада працюють для того, щоб місто стало кращим, щоб місто стало комфортнішим, для того, щоб люди оцінили це і допомагали один одному для того, щоб це місто становилось краще з кожним роком. Олександр Борисович, майже кожен депутат говорить про те, що одним з наболілих проблем це є дороги, верніше, наявність асфальту на них. От наскільки актуальним це питання є для 19-го округу і що робиться в цьому плані? Ви знаєте, для 19-го округу якби такого дуже актуально, тому що у нас немає таких маленьких доріжок, знаєте, можна говорити, тому що вулиці у нас фактично центральна магістраль. По вулиці і блока, яка йде, всі знаєте, це вдовж нашої лікарні з цієї сторони Перегова вулиця. Про вулиці, якби Маліновського, Льва Толстого, Зої Космодем'янської, ми вже говорили про це, що вони відремонтовані. Вулиці Константиновича, вони з цієї сторони. Вони теж. У нас проблеми, якби по вулицям великих нема. Більше проблем стоїть прибудинкові території і охайність дворів наших. І з цими питаннями, власне, звертаються до вас мешканці, так? Так, однозначно звертаються люди, і якісь питання ми однозначно робимо. Я сам особисто не можу це зробити, які питання стосуються наших управлінь, комунального господарства, я звертаюся до них, проблеми. Декілька прикладів таких. От, знаєте, сьогодні, в цьому році була дуже така сурова зима. А на моєму окрузі є така лесенка, такі сходи, які з'єднують Свердловський масив з вулицею Льва Толстого і прилежними вулицями, які піднімаються. Туди дуже багато ходить людей, які йдуть, дітки йдуть в школу, тому що там школи. І тому питання, мешканці поставили це питання, хто повинен прибирати. Я звернувся до міської влади і однозначно отримав відповідь, хто, що це сьогодні дорожньо-шляхове управління, яке буде прибирати, яке повинне відремонтувати ту лесенку і слідкувати в будь-який період року, для того, щоб вона була хайна і для того, щоб там було безпечно ходити нашим громадянам. Олександр Борисович, ви згадали про те, що на вашому окрузі є багато поверхівок. З якими питаннями комунального характеру до вас звертаються люди і чим ви, як депутат, можете їм допомогти?
Знаєте, якби таких проблем на сьогоднішній день великих не було в цьому році. Хоча була сурова зима, опалення у всіх було нормальне, водопостачання нормальне. І тому, якби, знаєте, дуже багато питань було по формуванню тарифів, які є. Я якби не можу сказати, що я фахівець в цьому, але ну, я намагався пояснити людям для того, щоб підтримувати міське господарство, для того, щоб підтримувати комунальне наше господарство, потрібно кошти. І коштів, на жаль, якби субвенції, які там виділяються або державою, або може виділити міська рада на виконання цих функцій, їх не вистачає. І тому люди повинні самі робити і думати про це. Тому якби вони це розуміють, але яких у нас проблем з поривами трас, з поривами великими, у нас в цьому році, слава Богу, не було. А що стосується там ремонт дахів або ж покрівлі, ви знаєте, стики? От за останній час от в мене не було звернень таких по ремонту дахів. А з чим це пов'язано? Настільки застаріли житлові фонди? Я не думаю, що він дуже молодий. Але застарілий. Але питання по дахам на сьогоднішній день не було. Тому що були питання, але не вирішуються. Тобто, ви знаєте, як формується бюджет і формується програма роботи нашого господарства комунального. Однозначно, один, там, два дахи на округу завжди є, які переобладнуються, робиться. Але це дуже дороговартісна якби допомога, і тому не завжди все можна це зробити. Олександр Борисович, багато хто каже, що оцей формат співфінансування, тобто коли частину грошей на певні роботи надає міська влада, частину збирають люди, то це от той дієвий механізм, коли можна покращити і стан житлового фонду, і здійснити благоустрій. А наскільки самі мешканці до цього схвально ставляться? От на вашому окрузі конкретно. Ви знаєте, перше питання, от точно так же було питання, ставилось в першу чергу, от я вам вже говорив про провулок Пірогова. Це маленький провулочок, який йде за нашої, як і називається, Бастілії, яка вулиця була не заасфальтована і фактично поставлена. І я дуже вдячний комітету домовому, який там, що вони згуртували мешканцям для те, щоб вони зробили цю вулицю. Хоча, ви знаєте, не завжди, але приходять люди і кажуть, ми хочемо майданчик, давайте будемо 50 на 50 дитячий. І навіть такі питання на сьогоднішній день якби розглядаються і вирішуються. Хоча ми і деякі майданчики поставили і так, просто які йдуть в програмі розвитку нашого міста. А як ви, як депутат, можете допомогти, порадити людям стосовно програми співфінансування? Тому що не всі мешканці можуть здати, хоч і невеликі, але все ж таки для конкретних сім'ї, можливо, це великі гроші. Ви знаєте, порадою можна сказати однозначно для того, щоб, ви знаєте, є ну, якби старший по будинку, який повинен це пояснювати всім. Тому що, що вони повинні в першу чергу знати, що вони отримують. Що би вони хотіли отримати, в якому вигляді, і як воно буде потім служити їм для їх повсякденного життя. Тому пояснення це, ви знаєте, якби на прийом люди не дуже часто приходять для того, щоб сказати о тому, що давайте ми будемо думати разом, як робити. Більше приходять для того, що які або є проблеми, або є великі матеріальні проблеми. Тому, якби, однозначно, населення центральної частини міста, воно більш похиле у віку. Тому багато людей, які звертаються за своїми хворобами. Ну, і, напевно, знаючи, що я лікар і очолюю лікарню, однозначно, в мене таких прийомів багато. І, напевно, я більше тут можу приділити уваги, не зважаючи на якісь сьогодні якби, ситуації по охороні здоров'я. Якщо треба госпіталізація, якщо треба обстеження, яких я допомагаю. Звертаються і люди-ветерани, які мають сьогодні якісь інвалідності з допомогою для того, щоб допомогти. І тут ми надаємо допомогу, можливо, яку я можу надати, і стараюсь нікому, тому що, якби, принцип мій життя, тому що я все життя працював лікарем, я і своїм людям, з якими працюю і працював, завжди говорив одне. Ви повинні відноситись до людей так, як ви хотіли, щоб до вас відносились, не дай Бог, як ви захворієте. Тема матеріальної допомоги постійно звучить в нашій програмі. І все ж таки, кожен депутат каже про те, що вони практично нікому не відмовляють, але ж бувають різні ситуації. Інколи по допомогу звертаються і ті, у кого є непогана пенсія, є діти, які можуть допомогти. От що ви знаєте, в такі випадки, на перше мені тут пощастило, тому що
До мене не прийом. Ви знаєте, раніше я, коли у мене був інший округ виборчий, я четвертий раз депутатом, і у мене дважди був округ на Вишенці. І от починався новий рік, і однозначно команда тих просителів заходила завжди одна. Я їх знав вже всіх в лице. Сьогодні я не можу сказати, ви знаєте, якби для того, щоб тут повально йшли люди і просили. Люди дійсно приходять зі своїми бідами. В основному це люди похилого віку, які мають сьогодні хронічні хвороби, які дуже затратні для лікування, тому що вони потребують постійного щоденного лікування, підтримки свого стану здоров'я. А ліки, ви знаєте, які сьогодні ціни сьогодні на ліки, і тому відмовити такій людині, я не можу навіть там розділитись на копійки, я виділяю ту суму, яку можу, вона не може там дуже велика, але для людини, яка отримує пенсію 900 гривень, я думаю, ця допомога дійсно суттєва. Приходять люди, які дійсно мають, або матері-одиночки, які мають дітей, то збор до школи, до садика. Ну, звертаються всякі питання, не тільки матеріальної допомоги, яка виділяється міською радою, нам, як депутатам, звертаються люди, і тут у нас є 27-й і садик на округі, ви знаєте, там дійсно там дітки-інваліди є, і коли звернулись до нас директор садика, ми допомагали всім, чим могли, і обладнанням деяким, і обладнанням їх приміщень. Це особисто наше, і фактично там якби і туди підключився і наша лікарня, і медсестринська рада, яка обласна, яка є, яка теж старалась допомагати нашим дітям. Але деякі депутати говорять про те, що минуло 5 місяців, а гроші в депутатському фонді майже закінчилися. А що буде далі? Як допомогти? Ви знаєте, як розподілити? Я і стараюсь розподілити, щоб вони були на протязі року. І фактично однозначно ми думаємо для того, щоб... Але всім по копійки не роздаш. Тому люди, які звертаються і дійсно заслуговують матеріальної допомоги, вони отримують. І якщо люди повинні зрозуміти до того ставитись, тому що, ви знаєте, от деякі звертаються одразу в міську раду і отримують листа, тому що зверніться до депутата, тому що сума там, неналежна, тому що є деякі люди, які потребують якогось лікування, або серйозного лікування, або лікування яким оперативним шляхом, велика операція, або лікування навіть за кордоном, або ліки, які йдуть після якийсь операційний період, це складається, це може бути десятки або сотні тисяч гривень. Тому якби ці питання ми, звісно, не вирішимо. А питання підтримати, надати допомогу в той час, який вони потребують, це наше завдання, і ми це вирішимо. Багато депутатів також говорять, що багато проблем дається вирішити завдяки співпраці з ЖЕКами. І на прийомах, депутатських прийомах, як правило, присутні представники ЖЕКів. Наскільки, на ваш погляд, покращилась робота ЖЕКівців? Знаєте, мій такий округ, що він оточений ЖЕКами всіма, і, на жаль, ми не можемо спілкуватися зі всіма, але... І то, що покращилась робота ЖКГ після тої реорганізації ЖЕКів, це однозначно. Тому що це просто-напросто вийти на вулицю і подивитись ранком, як прибирається територія, як працюють люди, які відповідають за це. Хоча нарікань багато буває, і для того, щоб і оцінка невиконаних робіт зацінюється більше. Але це, по-моєму, такі мілкі питання для того, щоб звернути на увагу, якщо порівнювати тим, що робиться зараз. Практично в кожній програмі ми також говоримо про дитячі майданчики. Сьогодні вони активно встановлюються по місту. От, в цьому плані, що зроблено на вашому окрузі за ці 2,5 роки, що планується? Ви знаєте, якби ми встановили майданчики сьогодні, буквально місяць тому назад по вулиці Писарєва, майданчик такий гарний. Ще один майданчик ми сьогодні розробляємо і дивимося з місцевими нашими фахівцями, де встановити краще. Але ті майданчики на сьогоднішній день, які були,
вони сьогодні приведені в нормальний вигляд, вони пофарбовані, вони зроблені. Тобто приємніше вийти в двір, навіть якщо він не замінений на якісь новітні майданчики, але вони сьогодні в гарному вигляді і працюють для дітей. А що планується? А плануємо ми сьогодні, як в цьому році, я ж говорю, писарево ми зробили, зараз ми з своїми помічниками і з Віславом Леонідовичем Шестопалом, ми розглядаємо сьогодні для того, щоб поставити ще один майданчик. Олександр Борисович, а що у вашій роботі є найскладнішим? Депутатський, я маю на увазі. Ну, я не можу сказати, що там якісь складніші речі є. Однозначно, я, якби людина працююча і маючи дуже багато обов'язків своїх функціональних, якби по основному місці роботи, напевно, саме складніше – це недостатньо часу, який би можна було приділити своєму округу. І оце, напевне, саме головне. Якби ми сьогодні, я вам привніс, ми розробляємо сьогодні, якби своє, ми не можемо піти вже в кожний двір і говорити і так далі. А ми зараз з помічниками своїми розробили такий опрос жителів, опитування жителів нашого депутатського. І фактично, виходячи із тої програми «Вінниця-2020», для того ми тут ставимо їм запитання, щоб вони допомогли нам працювати з владою, для того, щоб ми могли планувати ті питання. Щоб вони активно долучалися до роботи. Активно долучалися для того, щоб вони сказали. Тут дуже багато запитань. Вони пов'язані із тим транспортом, який ходить на нашому виборчому окрузі. Чи достатньо його, чи корисно і нормально їм користуватись. Це на наявність в окрузі і дитячих дошкільних закладів, чи вистачає. Це і питання ЖКГ, це питання і майданчиків, це питання і їх навіть проведення часу. Коли вони останній раз були на якихось масових масових наших заходах, які сьогодні в місті були. Чи були вони останній раз або на фонтані, або на святі міста, або Дня Європи, або якісь заходи, які проводяться містом в нашому парку і так далі. Для того, щоб зробити якусь виборку і поставити після того, як ми опрацюємо ці матеріали, для того, щоб внести пропозицію міському голові і міській раді, що ми повинні зробити на майбутнє, або якщо є якісь недоліки в нашій роботі, щоб їх... Тобто ви будете нормально сприймати критику? Однозначно. Однозначно. І ви розумієте, я не можу сказати не про себе, напевно, і не про всіх, я не буду говорити про себе. Я не можу повністю сказати, що я от все зробив, і все зроблю, і все зможу зробити. Але не все від вас залежить. Але, на жаль, не все мене залежить, і сьогодні ситуація якби інша. Але всім мешканцям, які проживають на 19-му округі, я однозначно повторюю, що я відкритий. Я приймаю всіх, незалежно від дня депутатського, що він там перша, третя, середа. Всі люди, які приходять до мене, вони приймаються, якщо б я був тільки на роботі, я знайду час і можливості поспілкуватись. І по тим можливостям, які у мене є, вирішити ці питання. Підсумовуючи нашу розмову, які у вас плани як у депутата на 2013 рік? Знаєте, ті плани розписані повністю. Потім я не можу сказати так от конкретно вам, але ми маємо сьогодні, якби кожний депутат, мажоритарник, має сьогодні якби програму дій. Вона записана в програмі дій наших департаментів і так далі, і тому подібне. Тому що я не можу заасфальтувати дорогу або зробити там якийсь ремонт даху і так далі. Але все це записано в програмі роботи міста. І дай Бог, щоб на сьогоднішній день бюджет місцевий зміг виконати те. А можливості депутата і можливості виборця поспілкуватись один на один, зробити якісь питання і або вирішити їх, я готовий їх вирішити постійно. Час нашої програми добігає кінця. Ваші побажання всім вінничанам? Ну, ви знаєте, мені хочеться побажати вінничанам, щоб дійсно та робота, яка проводиться сьогодні міською владою, разом з нашими мешканцями, щоб вона з кожним роком покращувалась, щоб дійсно наше місто стало тим, к 20-му року, який ми запланували. Тобто місто комфортним для життя, місто європейським, і місто, щоб з кожним роком становилось краще і краще, а і для людей, ну, самі основні – це здоров'я, щастя, успіхи їм, їхнім дітям, їхнім сім'ям, для того, щоб їм було комфортно в цьому місті жити.
І щоб вони відчували це покращення. Є, щоб вони відчували і працювали для того, щоб це покращення відбулося. Дякую вам, Олександре Борисовичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нових зустрічей.